подавалися ми на програму співфінансування міського бюджету участі з проєктом реставрації старовинних дверей 117-літніх, які знаходяться на одній з найстаріших і найкрасивіших вулиць нашого міста. Адреса Шевченка 22-24, будинок є пам'яткою архітектури. На жаль, двері знаходяться в незадовільному стані. Ось, і часто просто прогулюючись до парку Шевченко, помічала, звертала увагу, тому вирішили дати їм нове життя. Про програму «Бюджет участі» дізналась з соціальної мережі Facebook. Як на мене, програма «Бюджет участі» дуже важлива для мешканців, для активізації їхньої свідомості, відповідальності за середовище, в якому вони живуть. Я часто повторюю, що місто творять люди, які в ньому мешкають, які в ньому працюють, які в ньому навчаються. Тому дуже важливо, щоб ці люди не були байдужими до тих будинків, до тих вулиць, до всього міста загалом і брали участь в його розвитку. І якраз така синергія із міського фінансування і активність людей, і час, який вони готові присвятити, вони якраз створюють таку позитивну енергію для того, щоб місто розвивалося і рухалося вперед.